Додаткові тимчасові святкові обмеження на великодніх вихідних мешканцям Дніпра для користування спеціальним транспортом знадобиться ще один документ. Таке рішення ухвалено Дніпропетровською регіональною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Із 13:00 суботи 18 квітня до 6 ранку понеділка 20 квітня городяни матимуть надавати не тільки спецквиток і посвідчення особи, а й довідку з роботи. В ній необхідно вказати назву організації, адресу, кому вона видана та обов'язково день і години роботи. Все це має засвідчувати печатка та підпис керівника. І вона інформує водителя, ну і, відповідно, або кондуктора, хто буде перевіряючого, о том, що цей чоловік направляється непосредственно в це час на роботу і з роботи. Користуватися спецтранспортом можна буде за 2 години до початку робочого дня, який вказано у довідці, та протягом 2 годин після закінчення зміни. Шаблон документа можна знайти на сайті Дніпровської міської ради. Достатньо його лише завантажити та заповнити. Вона буде діяти непосередньо тільки на суботу, воскресенье і до 6 часов утра понеділка. Далі ця справка втрачає смисл і знову ж перевозки восстанавливаться, как мы уже привыкли, согласно спецбилетам и, соответственно, документу, удостоверяющей личности. Якщо мешканці Дніпра намагатимуться користуватися транспортом без довідки у ці дні, то їм доведеться понести адміністративну відповідальність за порушення карантину. Крім цього, у мерії додають, передавання свого спецквитка третій особі не допускаються. І за такі дії теж доведеться відповідати. У місті вже зафіксували подібний факт. Через що для установи, де працює порушник, буде ухвалюватися рішення про анулювання всіх спецквитків. Всі вказані рішення контролюватимуть правоохоронці.